Дорогі українці, українки, підсумки за цей день. Почав день з доповіді головкома Олександра Сирського та начальника Генерального штабу Анатолія Баргилевича. Основні наші дії, ситуація зараз, ключові напрямки, заплановані кроки. Максимально активно працюємо з партнерами та щодо внутрішнього виробництва зброї, щоб дати нашим воїнам більш необхідних засобів. Друге, багато міжнародної роботи сьогодні, дуже активний день, розмова з прем'єр-міністром Індії. Подякував пану прем'єр-міністру Моді за незмінну підтримку територіальної цілісності та суверенітету нашої держави. Також за участь в роботі щодо формули миру на рівні радників. Запросив Індію взяти участь в першому глобальному саміті миру, який готуємо в Швейцарії. Дуже важливо, щоб така глобальна сила, як Індія, проявила своє лідерство у відновленні справедливого миру та у захисті цілей та принципів статуту ООН. Саме в цьому сенс нашої формули миру. Звичайно, обговорили з паном прем'єр-міністром Індії двосторонні відносини. Сьогодні ж провів кілька міжнародних зустрічей у Києві. Вдень зустрівся із міністром оборони Нідерландів. Дуже предметна і хороша розмова. Ключове – це захист наших міст та сіл, це ППО для України, реальний порятунок наших людей від російського терору. Також збільшення можливостей нашої армії. Нідерланди – один із найбільш послідовних наших партнерів у захисті людського життя та справедливості. Ввечері провів зустріч із Джейком Саліваном, радником президента Сполучених Штатів, з питань національної безпеки. Теж дуже змістовна, цілком конкретна розмова. І про оборонну взаємодію, і про спільні політичні результати, яких маємо досягти. Я вдячний Америці за підтримку нашої держави і людей. І це життєво важливо, щоб американське лідерство залишалось міцним. Міцним у захисті міжнародного правопорядку. Ми маємо бути стійкими щодо різних викликів. Ми маємо бути далекобійними, щоб здолати Путіна. А не перебувати в ситуації, коли сумніви щодо міцності Заходу допомагають цьому божевільному. Путін повинен програти, і це питання життя і смерті для демократичного світу. Коли він програє, демократичний світ отримає хорошу перспективу на покоління вперед. Сьогодні я взяв участь у саміті за демократію, і це вже втретє відбувається, такий формат цьогоріч. Республіка Корея об'єднує демократичних лідерів. Вдячний усім, хто дбає про збереження свободи народів та розвиток людей попри всі складнощі, попри увесь хаос в сьогоднішньому світі. І ще одне. Наш Харків. Вже більше 2 років Харків та область зазнають страшних російських ударів. Зруйнована ракетами Салтівка, пошкоджені інші райони та вулиці міста. Зруйновані села та містечка в області. Сьогодні черговий удар Росії по Харкову. Ні на що не здатний вплинути, окрім того, що Україна ще більш принципово та влучно відповідатиме. Від російської ракети у Харкові сьогодні 5 людей загинули. Мої співчуття усім рідним та близьким. Кожному пораненому надається необхідна допомога. Але цього замало. Всі це мають усвідомлювати. Харкову потрібно достатньо систем ППО. Сумщині потрібно ППО. Чернігівщині, усім іншим нашим регіонам, які потерпають від російського терору. Ці захисні системи є у партнерів, і партнерам треба зрозуміти, що ППО має захищати життя. Дякую усім, хто захищає нормальне життя в наших містах і селах. Дякую усім у світі, хто допомагає. Дякую кожному, кожній, хто б'ється заради нашої держави і людей, хто працює на оборону, на Україну. Ми обов'язково маємо вистояти і гарантувати Україні надійну безпеку. Всій Україні. Слава Україні!